30 лет. 10 трупов. 3 буквы, которые наводили ужас в самом сердце Америки. B.S. Связать. D.B. Пытать. A. Убивать. A. Связать. Пытать. И убивать. Серийный убийца настолько опасный, что даже полицейские в ужасе ожидали его следующего удара. Я боялся, что он может убить кого-то из моих родных. Мы просмотрим полицейские файлы, соберем все улики и расскажем вам правдивую историю охоты на одного из самых разыскиваемых преступников в истории. Выходите из машины! Ты так часто малюешь минор. Моими думками ты так нагло мовчиш слова. Моими піснями ти даруєш собі любов. І образ твій в дзеркалі схожий, ніби я. І коли зранку сонце облизує вікно, благаєш віддатись йому в останній раз. Скажи мені, в котрій посиплеться доміно, і скільки загадано світла для нас. Сегодня вел. Я тебе вкусненького принесла. Зелені, зелені краплі дивляться в мій бік. Мовчать мою сторону і ловлять мій такт. Такі неприкаяні, як місяць на зорі. Та й далі не скорені в кожен новий акт. Мені тебе мало, і все це так дивно. Я дивлюся в очі. Я дивлюся в очі.